Скрізь плач, і стогін, і ридання. Несмілі поклики, слабі, на долю марні нарікання і чола, схилені в журбі. Над давнім лихом України жалкуєм, тужим в кожний час, з плачем ждемо тієї години, коли спадуть кайдани з нас. Ті сльози розтроюдять рани, загоїти сім не дадуть. Заржавіють від сліз кайдани, самі ж ніколи не спадуть. На що даремні турботи? Назад немає воріття. Берімось краще до роботи. Змагаймось за нове життя. На роковини. Не він один її любив, віддав на Україну. Поети славили в піснях, немов красу дівчину. Від неї переймали сміх і жарти, і таночки. Її байки, немов квітки, сплітали у віночки. Той в ній данину покохав, той мрію молоденьку. Він перший полюбив її, як син кохає неньку. Хоч би була вона стара, сумна, змарніла, бідна, для сина вірного вона, єдина, люба, рідна. Хоч би була вона сліпа, каліка недоріка, мов рана ятриця в ньому, любов його велика. Країна бачила не раз, як ті її закоханці надвечір забували все, про що співали вранці. І взявши дар, від неї йшли до іншої господи. Вони не знали, що то є – любити до загину. Він перший за свою любов тяжкі дістав кайдани, але до скону їй служив, без зради, без омани. Усе знесла й перемогла, любов його велика, того великого вогню і смерть не погасила. Так, ми раби, немає гірших в світі, филахи, парії, щасливіші від нас. Бо в них і розум, і думки сповиті, а в нас вогонь Титана ще не згас. Ми паралітики з блискучими очима, великі духом, силою малі. Орлині крила чуєм за плечима, самі ж кайданами прикуті до землі. Ми навіть власної не маємо хати, усе відкрите у нас тюремними ключами. Не нам, обідраним невільникам, казати. Речення горде – мій дом, мій храм. Народ наш, мов дитя, сліпеє з роду, ніколи світа сонця не видав. За ворогів іде в вогонь і в воду, катам своїм поводарів віддав. Нехай же ми раби, невільники продажні, без сорому, без честі, хай же й так. А хто ж були ті вояки одважні, що їх зібрав під прапор свій Спартак? Я не кохаю тебе, і дружиною не прагну я стати. Твої поцілунки, обійми і в мріях не сняться мені. В мислях ніколи коханим тебе не одважусь назвати. Я часто питаю, чи кохаю? Відказую ні. Тільки як сяду край тебе, серденько, мов птиця, заб'ється. Дивлюся на тебе і не можу відвести очей. І хоч з тобою розстанусь, та в мислях моїх зостається, наче жива твоя постать і кожне слово з речей. Часто я в думці з тобою великі розмови проводжу. І світять, як мрія, мені твої очі сумні. Ох, я не знаю, друже мій, сама я не зважу. Чи спитав би ти мене, чи кохаю, чи я б мовила тобі ні? До тебе, Україно, наша бездольна я мати, струна моя перша озветься. І буде струна урочисто і тихо лунати, і пісня від серця польється.
По світі широкому буде та пісня літати, а з нею надія кохана скрізь буде літати, по світі між людьми питати, де схована доля незнана. І може зустрінеться моя пісня самотна у світі з пташками піснями, то швидко полине тоді та ягучна зграя далеко шляхами тернами. Полине за синє море, полине за гори, літатиме в чистому полі, здійметься високо-високо в небесні простори і, може, спіткатую долю. І, може, тоді завітає та доля жадана до нашої рідної хати, до тебе, моя Україно, мила, кохана, моя безталанна мати. Gegen die Hoffnung hoffe ich, o fort mit dir, herbstliches Klagen, Die Tage des Frühlings beginnen, sollten in Verzweiflung verzagen die sonnige Jugend zerrinnen. Ich will aber froh sein, nicht beben, mein Lied soll im Unglück ertönen. Auch hoffnungslos hoff ich im Leben, auf Wort mit euch, achtzehn und stöhnen.